І щойно стало відомо, Марка Рют таки затвердили на посаду нового генерального секретаря НАТО. Про це повідомили у прес-службі альянсу. Нідерландський прем'єр заручився підтримкою усіх 32 країн-учасниць НАТО. До останнього упиралася Угорщина, але Орбану пообіцяли, що він матиме право відмовлятися від участі в заходах блоку на підтримку України, і після цього він зняв своє вето. Окрім Рюти на посаду генсека, претендував також міністр закордонних справ Латвії Крішаніс Карніш. Прем'єр-міністрка Естонії Кая Калас та президент Румунії Клаус Йоганіс. Але, врешті, члени альянсу зупинили свій вибір саме на нідерландському політику. Офіційно виконувати свої обов'язки. Рютте почне 1 жовтня. А до цього посаду обійматиме чинний очільник НАТО Єнс Столтенберг, який був генсеком останні 10 років.